Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти, весна, нам принесла? А принесла вона справжнє свято у житловий комплекс на Щасливому. Тут усі мешканці разом проводили зиму та зустрічали найквітковішу пору року. Житловий комплекс на Щасливому організував свято зустрічі весни для мешканців житлового комплексу, рівнян та гостей міста. Це дуже цікаве та смачне свято вийшло, адже в нас на житловому комплексі було безліч різних майстер-класів, справжній сорочинський ярмарок, розіграші різних призів, смаколиків. І взагалі це було дуже круто, феєрично, весело та смачно. Програма святкування була дуже насичена. Безліч розваг, подарунків, смаколиків, майстер-класи та цікаві пісні-рецепти від учасниці проєкту «Майстер-шеф» Олени Іващук. Виступи запрошених зірок та ще багато цікавого, розповідає ведуча свята Павло Дмитришин. Ми маємо честь робити тут свята, які нам пропонує зробити Курис Роман Сергійович безпосередньо і дирекція на Щасливому. Ми намагаємося тут максимально втілити добросусідські відносини. Ці всі свята, вони в першу чергу розраховані на мешканців нашого на Щасливому. Свято відбулося в парку житлового комплексу на Щасливому за ініціативи забудовника Романа Куриса. Мешканці та гості діляться своїми враженнями від дійства. Дуже гарні враження, дуже весело, дуже яскраво, молодці. Тримати. Нам дуже подобається. Взагалі тут живемо, все дуже подобається, все супер. Все подобається ціла, поки що. Сподіваюся, що в дальнейшому буде так само. Дякую, дуже все гарно, прекрасно, все рівно, не так, як у нас. У житловому комплексі і надалі планують проводити різноманітні святкування, а родзинкою свята зустрічі весни стало виконання гімну ЖК на Щасливому від учасниці «Голосу діти» Дар'ї Бугайчук, під час якого у небо запускали різнобарвний денний феєрверк. Отож, весна починається зі щастя. Леся Джум, Олексій Олексієнко. У ритмі подій.